За 9 місяців в області всиновлено 37 дітей, з них 28 – громадянами України, 9 – громадянами інших країн. За статистикою, українські родини найчастіше всиновлюють дітей віком до 5 років. Громадяни України всиновлюють, як правило, це діти до 5 років, тоді як іноземцями, навпаки, 66% – це діти старше 5 років і 33% – це діти до 5 років. В принципі, законодавство України на законодавчому рівні це регулює, що іноземці можуть усиновляти тільки дітей старше 5 років, за виключенням, якщо дитина має певні хвороби. Наразі в області нараховується 2128 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, і лише 549 з них підлягають усиновленню. З 2011 року в області відбувалося постійне зменшення кількості статусних дітей. В цьому році ми спостерігаємо збільшення кількості дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування. Кількість дітей, які можуть бути усиновлені в області, щороку зменшується. І також зменшується відсоток дітей, які можуть бути усиновлені, до загальної кількості статусних дітей. На сьогодні ця цифра становить 25%, тобто кожна четверта дитина із статусних може бути усиновлена. У базі даних служби наразі перебуває 54 кандидати у батьки, з них 46 подружніх пар та 8 осіб. Ну а усіх потенційних батьків, які планують всиновити дитину, вже з 20 жовтня чекає нововведення. Із цієї дати всі кандидати, які бажають усиновити дитину, зобов'язані будуть пройти навчання. Ця вимога, вона стосувалася людей, які хочуть створити дитячий будинок сімейного типу або прийомну сім'ю. Зараз ця вимога буде стосуватися і усиновлення. Наразі не будуть проходити навчання лише люди, які бажають взяти дитину на виховання під опіку піклування і перебувають з дитиною в родинних стосунках. Зараз на Закарпатті проживає 639 усиновлених дітей. За умовами їх проживання та виховання відповідні служби постійно здійснюють нагляд.